2000 тонн відходів, які досі лежать на Ковальському ветсанзаводі, захоронять у сусідніх районах, адже вони не заражені, наполягають фахівці. Чиновники вже знайшли кілька ділянок, які відповідають усім вимогам, і шукають ще. Нагадаю, люди 5 діб блокували дороги на Луцький Київ, бо замість утилізації 15 вантажівок відходів просто викинули в лісі. Владнати конфлікт на Волинь приїхав перший віце-прем'єр Степан Кубів. Після наради жителі розблокували дороги, бо сьогодні відходи вже почали захороняти згідно з санітарними вимогами. За тиждень приберуть сировину із території заводу. Саме підприємство планують модернізувати.